Шановні українці, я розпочинаю серію брифінгів, щоб детальніше інформувати вас про соціально-гуманітарні ініціативи, над якими ми працюємо з початку війни. Сьогодні я хочу розповісти про використання коштів міжнародних організацій, а саме системи ООН в частині гуманітарної відповіді на наслідки війни. В попередньому нашому брифінгу ми озвучили, що агентствами ООН було зібрано більше 800 мільйонів доларів від інших країн для допомоги Україні, а також більше 1 мільярда доларів приватних внесків. Чому важливо більш детально розповісти про нашу співпрацю? Бо це приклад взаємних змін та синергії. Військові конфлікти, які відбувалися останнім часом в світі, зазвичай передбачали необхідність рятувати людей від диктаторських режимів їхніх країн. Ситуація в Україні абсолютно інша. У нас повноцінна війна з іншою державою, яка проявила агресію. І українська влада націлена на захист своїх громадян. Тому наразі наша робота – це про створення синергії для максимальної користі людям. Ми презентували наші інструменти – Дія, реєстри, де проходить верифікація, наявність банківських карт у всіх, в тому числі і віртуальних. Наші партнери вражені та натхнені нашою прогресивністю, а ми вдячні за активність та гнучкість. Ми багато привносимо, а не лише беремо, що дають. Так, за результатами переговорів, які я проводила спільно з урядом, уже 3 агентства ООН долучилися до державних програм соціальних виплат внутрішньопереміщеним особам або додали допомогу сім'ям з дітьми. Що це значить на практиці? Наразі близько 300 мільйонів доларів будуть направлені на грошову допомогу тим, хто цього потребує, і ця сума буде збільшуватись. Схожі виплати плануються або вже здійснюються на сході країни неурядовими українськими та іноземними організаціями. Сьогодні агентства ООН закуповують ліки, медичні вироби та набори, ковдри, генератори, обладнання, воду та продукти харчування і передають їх для українських лікарень, шелтерів, військових адміністрацій, в тому числі долучаємо їх до підтримки волонтерської платформи «Співдія». Через свої партнерські громадські організації допомагають в евакуації окремих категорій осіб. Це більше 2000 осіб. Медична евакуація і евакуація з інтернатів для дорослих, а також спеціальним транспортом сімей, де є люди чи діти з інвалідністю. Разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я ми створюємо реабілітаційні центри в різних куточках країни, які допоможуть нашим людям відновитися після опіків, травм та втрати кінцівок. Формуємо систему забезпечення допоміжними засобами – візками, милицями, ходунками тощо – в центрах для переселенців та в місцях евакуації громадян із зони бойових дій. Розгортаємо мережу надання психологічної допомоги. Плануємо концепцію підтриманого проживання для підопічних з евакуйованих інтернатів. Про реалізацію усіх цих ініціатив я буду детальніше повідомляти під час наступних брифінгів. А сьогодні хочу звернути увагу на гостру проблему. Багато родичів, доглядальників були змушені залишити Україну, рятуючись від війни, або залишити свої домівки. Часто люди поважного віку, пацієнти хоспісів, люди зі складною інвалідністю, в тому числі з ментальними порушеннями, залишаються сам на сам в критичній ситуації. Часто заклади догляду або зруйновані, або не функціонують повноцінно. Саме тому ми спільно з програмою розвитку ООН розпочинаємо комплексний проєкт щодо надання соціальних послуг. Маю надію, що інші організації приєднаються до цього напряму роботи. Крім того, сьогодні президент України підписав закон, що спрощує надання соціальних послуг в кризових ситуаціях та передбачає фінансування таких послуг для внутрішньопереміщених осіб за рахунок коштів державного бюджету, міжнародної допомоги та інших джерел. Отже, найближчим часом ми з урядом презентуємо конкретні, сучасні механізми підтримки громадян, які потребують догляду. Ми не можемо залишити найменш захищених на самоті, і як держава робимо все, щоб побудувати та розвинути ще якісніші соціальні послуги та сервіси, які забезпечать людям гідність в різних життєвих обставинах. Слава Україні і до скорих зустрічей!